Якщо ви вважаєте, що діти нічого не знають та не розуміють, що відбувається в країні, то ви помиляєтеся, кажуть психологи. У час інформаційних технологій навіть малеча має доступ до мережі інтернет. І проконтролювати контент, який споживає дитина, вкрай складно. Тому позиція Страуса у питаннях Майдану та війни в нашій державі під час спілкування з вашим чадом вкрай програшна. Якщо народ не хоче тримати свою армію, то він буде кормити армію свого ворога. Поэтому, если мы хотим иметь свободу, мы обязаны рассказывать о своей истории. Рассказывать о той истории, которую мы помним. Может быть, даже без оценки того, как мы оцениваем эти факты, мы обязаны просто говорить о том, что такие факты происходили. Есть такая очень интересная особенность, что тот человек, который не помнит своего прошлого, им очень легко манипулировать. Ему можно вложить в голову все, что мы захотим. Мы ему в голову можем вложить любые сказки. У нашій країні біда. Дорослі вирішують, що робити. Але ми в безпеці. Нам важливо зберігати спокій, щоб була сила допомагати тим, хто захищає мир. Так починає екскурсію по скверу героїв для учнів 3-го класу 141-ї школи волонтерка Наталія Гейман. Каже, аби донести до дітей інформацію, потрібно згадати, що всі ми родом із дитинства, і поставити себе на місце своїх маленьких слухачів. Діти готові сприймати, діти готові слухати, і вони вміють аналізувати, вони не сперечаються, вони не відштовхують все, що їм говорять. Вони просто сприймають інформацію і якось її перетравлюють собі. Діти звичайні, діти прості, і з ними легко. А буває таке, коли от ставлять такі питання, а не дитячі, і не одразу знаходишся, що відповісти? Да, я тоді починаю плакати. Так, буває таке, і тоді доводиться включати не мозок, а почуття. І почуттями простіше це все розповідати. Екскурсію Наталія починає з фігур, розставлених у сквері героїв у межах проєкту «Війна поруч». Далі – меморіал пам'яті. Тут і герої російсько-української війни, і Небесна Сотня. Вся розповідь побудована не на монолозі, а у вигляді діалогу. У процесі з'ясовуються, що деякі школярі і про Революцію Гідності, і про війну знають лише окремі фрагменти. Так, наприклад, 9-річна Стася вражена розповіддю про Майдан та історією героя України Сергія Нігояна. Людина з іншої країни, вона пішла до Києву і боролася за нашу країну, хоча вона була з іншої країни. А ти запам'ятала, як взагалі називають цих всіх людей, які загинули на Майдані? Це ж все ж таки більше історія Майдану 14-го року. Так, їх називають Герої Небесної Сотні. Однак більшість дітей в загальних рисах про Майдан та збройний конфлікт на Донбасі знають. Розповідають про те, що вже чули, і самі згадують про анексований Крим. Раніше, коли був нашим президентом Янукович, то Володимир Путін, президент Росії, дав йому багато грошей. І я гадаю, що Путін йому спеціально дав грошей, щоб отримати Крим. І щоб України стало менше. Я дуже хочу, щоб Крим знову став територією України. У світі є погані, жорстокі люди, але сам світ непоганий. І більшості людей все ж можна довіряти. Це важливий акцент, на який радять опиратися психологи, говорячи з дитиною про війну, теракти та агресію. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».